Ось цей відрізок колишньої вулиці Дворцової, на якому я зараз знаходжуся, вже місяць носить ім'я архітектора Якова Павученка. Трохи далі, в бік вулиці Кропивницького, знаходиться будинок, який Павученко побудував для себе та своєї родини. А навколо, в історичному центрі Кіровграда, розташовані найбільш відомі споруди, зведені за проєктом видатного архітектора. Як і Павученко, народився в Єлисаветграді. Тут же розкрився як архітектор. Не в останню чергу завдяки тому, що його повернення до міста співпало з видачею дозволу на заняття приватним проєктуванням. Фахову освіту Павученко здобував у Москві. І не дивлячись на те, що йому пропонували реалізувати себе як архітектор саме в Москві, він повернувся до рідного міста. Успадкував іконописну художню позолотну майстерню від свого батька і, звичайно, почав плідно працювати як архітектор. Щоб подивитися, що саме збудував Павученко, вирушаємо на невелику прогулянку містом разом з мистецтвознавцем Андрієм Надєждіним. Перший об'єкт – приміщення центральної міської лікарні на розі вулиць Пашутінської та архітектора Павученка. Будівля створювалася під розміщення водолікарні Ісака Гольденберга. Вона характеризується аркадами, куполами, складним геометричним орнаментом. Збудована за проєктом Якова Павученка в мавританському стилі. Павученка використовує не просто цитування, а все-таки він його якби переосмислює і робить для нас не картинку-копію із мавританського стилю, а просто підводить нас до того, що о, це щось східне. А це вже приміщення по вулиці Чміленка, в якому зараз знаходиться обласний департамент охорони здоров'я. Раніше це був будинок лікарня Самоїла Вайсенберга, який збудував Павученко і який вважається одним з найдовершеніших архітектурних див міста. Це дивовижна суміш неокласики і необарокко. Барокові мотиви тут превалюють. Це велика кількість ліпнини, це яскравих орнаментів, символічної скульптури. Все це нагадує часи 16-17 століття. З якої б точки ми не дивилися, ми весь час будемо бачити шпиль цього будинку, який буде задавати мовітон, задавати тон, точніше, всьому архітектурному ансамблю вулиць. На вулиці Дворцовій розташовані побудовані Павученком колишній гостинний двір, де нині знаходиться обласне управління Служби безпеки, та будинок купця Соловйова. Тут на початку 19 століття був біоскоп «Ілюзія», прототип сучасного кінотеатру. Тепер в приміщенні знаходиться мистецька гімназія. Сам будинок має ознаки необароко, неоруського стилю, елементи неокласики і навіть візантійщини. Змішання виконане таким чином, що ми бачимо лише цілісний мистецький доробок, який зовні досить умовно, але можна зробити як перекличку із будівлею великої трапезної на території Софії Київської. Вже з тих трьох описаних об'єктів зрозуміло, що для Павученка характерне змішання стилів. Як ще один доказ – приміщення нинішньої музичної школи номер 1 по вулиці Чміленка. Його теж збудував Павученко, цього разу в англіканському стилі. Всього на рахунку архітектора понад 20 зафіксованих оригінальних об'єктів. На сьогодні вони всі є пам'ятниками градостроїтельства архітектури місцевого значення. Дійсно, Павученко був архітектором, який в составі, з групою інших архітекторів, створив історичну частину Єлисаветграда, яка на сьогодні є лицом, символом, кращою частиною міста. Одним із найвідоміших творінь Павученка є його власний будинок. Нині тут художньо-меморіальний музей Олександра Осьмьоркіна. Фасад приміщення створений у цегляному варіанті неоруського стилю і чимось нагадує казковий терем. Кожна з кімнат всередині мала свою особливу стилістику. А ще в будинку використовувалися інженерні новинки для тогочасного міста. Будинок зводився як своєрідна візитна карточка архітектора. Туди, якщо заходив замовник, то він, в принципі, бачив, на що здатен архітектор. Підлога в будинку була кам'яною, мозаїчною. Під підлогою проходили труби парового опалення. Такого типу опалення було
називалася римським, тому що свого часу застосовувалося в римських банях. От. На будинку був флюгер у вигляді грифона, от, і поворот флюгера був також пов'язаний із подачею на динамомашину. От, і таким чином якби, в будинку мала своя електрика. Саме в цьому будинку сьогодні зберігаються всі документи та будь-які інші матеріали, які вдалося віднайти в архівах про Якова Паученка. Він прожив дуже коротке життя, всього 48 років. Нічого не залишилося за роки лихоліття, дуже мало раритетів, архіва майже ніякого немає, але залишилося його місто. Одна з останніх робіт Паученка – будинок Харлаба на Дворцовій. Тепер тут відомий на все місто ресторан, а на початку ХХ століття приміщення здавалося під банк. Паученко збудував його у неокласичному стилі з чималою кількістю ліпнини. Як свідчить газета «Голос Юга», що навіть напіврозбитий паралічем, він ще піднімався на рештування будинку Харлаба, щоб подивитися, щоб проконтролювати, як відбувається будівництво. На жаль, в радянський час тут уже був гастроном, от, і внутрішня частина цього будинку вона не збереглася, інтер'єри не збереглися. Кажуть, що на верхній частині купола, який зараз вкритий бляхою, от, раніше розміщувалася обсерваторія. Окрім будинків в історичному центрі міста, Паученко залишив свої роботи й в різних мікрорайонах. Наприклад, теперішній пологовий будинок номер 2 біля залізничного вокзалу та приймальник-розподільник для неповнолітніх по вулиці 40 років Перемоги. Знають Паученка й у Бобринці, де він збудував Вознесенський собор. Були по області й інші храми, які проєктував архітектор. Однак до цього часу вони не збереглися. Сергій Муранець, Анатолій Басистий, «Погляд».